Пане Петре, давайте зразу за зброю. Що для нас означає те, що від фінських кордонів відводять зброю і відводять, власне, той контингент, який був там? Бо ми собі розраховували, ой, клас, трохи відтягнемо увагу Росії і кремлівського бункерного діда туди. А виявляється, що навпаки, вони їдуть до нас? Чи куди вони їдуть? Насправді їдуть до нас. Це, як би це дивно не звучало, це і добра, і погана вина, перепрошую, новина одночасно. Чому новина добра? У них закінчуються ресурси. Якщо вони оголюють свій північний фланг, а вони його насправді оголюють, це попри те, що підхід туди військ НАТО – лише питання часу, то це насправді свідчить, що достатнього підготовленого ресурсу у них вже немає, або, якщо коректніше, він закінчується. Але з іншого боку, якщо вони це роблять, то це висновок тільки один – вони і надалі направлятимуть в Україну усі можливі сили і ресурси для продовження цієї важкої російсько-української війни. Пане Петре, але ж ми розраховували на зворотній ефект, що це відволікатиме увагу росіян від України і відтягуватиме їх сили. Ну, на мій погляд, Україна набагато серйозніша мішень і набагато бажаніша мішень, ніж будь-які інші країни. Нагадаємо стару як світ тезу – без України неможлива новітня Російська імперія. Це константа. Тому, на мій погляд, вони заберуть усі війська із Далекого Сходу і оголять свій кордон із Китаєм, але не погодяться з тим, що Україна стала незалежною, самостійною, процвітаючою державою, яка назавжди відривається від них і повертається у своє місце серед цивілізованих народів у євроатлантичній спільноті. Для московського імперіалізму це неприйнятна константа, з якою вони не змиряться. Саме тому я залишаюся політичним реалістом і прихильник концепції, що ця війна, на жаль, буде тривати довго. Ну і, власне, ви підтверджуєте мою тезу, яку я мала сформулювати у запитанні, але сформулюю як думку, а ви вже, як забажаєте, відреагуєте, що питання протистояння Росія-НАТО не стояло в принципі. Стоїть питання захоплення України. І в Росії прекрасно розуміли, що НАТО їм не загроза, і тому вони забирають війська, і, в принципі, тому вони і не реагують на, ну, на те, що якісь країни вступають в НАТО. Питання виключно в Україні. Абсолютно з вами погоджуються, зрештою, сходження Російської імперії почалося з поглинання української держави як такої. Згадаємо цю сумнозвісну Переяславську раду 1654 року. А зрештою, чому Московія так б'ється за Україну? До речі, маловідомий історичний факт, одні з останніх заповітів їхнього великого імператора, як вони його називають, Петра І. Я майже ніколи не спілкуюся мовою ворога, але тим не менше, щоб передати колорит цієї фрази, перейду на цю мову. Берегіть народ малоросійський, ібо ето святоч народа російського. Ще тодішній їхній перший імператор зрозумів, наскільки важливі українці у побудові їхньої імперії. Без українців, це правда, це істина, імперія неможлива. Два прізвища спадають на ум. Два академіки – Корольов і академік Глушко. Без них ракетна програма Радянського Союзу була би неможливою. І так можна пройтися абсолютно по всіх сферах їхньої діяльності. Один Гоголь чого вартий, не кажучи вже у мистецтві, якого вони присвоїли собі, там той, хто намалював чорний квадрат, Казимир Малевич, Айвазовський, Репін. До речі, вони всі уроженці України, це ну, факт, а зрештою двох бритерків їм дала Україна. Давайте, коли говорити, що вони там дуже пишаються Корольовим, згадаємо його долю, згадаємо табори, згадаємо катування, згадаємо зламаний ніс, через який його, власне, не змогли врятувати свого часу, не змогли йому зробити трахеотомію правильну, і він, власне, помер на операційному столі.